Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійтесь їх, бо немає нічого прихованого, що не відкрилося, і потайного, що не стало б відомим. Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Чи не дві малі пташки продаються за один асарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все полічено. Не бійтеся ж ви дорожчі за багатьох малих пташок. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним». Слово Господнє! Слава! Лише малі діти, вони не вміють рахувати. Не вміють рахувати не тільки з додаванням яблук до яблук чи якихось інших предметів, тобто як такі вправи, але не вміють рахувати, дивлячись, наприклад, в завтрашній день. Готові сьогодні на солодощі, може на іграшки витратити всі гроші, не думаючи, що завтра будемо їсти. І це абсолютно нормально, бо кожен із нас колись був такою дитиною і поступово кожного дня вчився бути іншою. А бути далекоглядною людиною, а бути людиною, яка в свої плани так само допускає певні речі або певних осіб, тут я включаю також і Бога, чого не робили раніше, чого не вміли робити раніше. Господь запрошує нас сьогодні бути, власне, такими людьми, які вміють рахувати. Він у сьогоднішньому Євангелії говорить до своїх учнів, говорить до тих, які чують його, які вже сьогодні навіть планують змінити своє життя, бо він сказав: «Ходіть за мною, я зроблю вас рибалками людей, ходіть за мною», а потім в певних моментах говорив, що вони мають навіть життя віддати за вчителя. Але сьогоднішнє Євангеліє, яке ми щойно прочитали, говорить від самого початку: «Не бійтеся людей, немає нічого прихованого, що не відкривається, і нічого таємного, що не стає відомим». Проповідування Ісуса, або інакшими словами, правильніше сказати – свідоцтво про віру дуже часто стає під гніт страху. Людина боїться це робити,
тому що так не роблять інші. Людина боїться цього робити, тому що буде засудженою, тому що буде не так сприйнятою. Тому що про людину скажуть, у твоїй голові є такі, як кажуть, скрепи, від тебе віє такою пліснявою, правда? Це є середньовіччя, а сьогодні прогресивний світ, ми йдемо вперед. Хочу зазначити, так завжди було. Так завжди було, і якщо навіть подивимося у Старому Заповіті, наприклад, якщо згадаємо пророка Іллю, він, власне, представляв Бога, Бога постійного, тобто не старого, не нового, постійного, і ставав у супротив з новим ладом, яке приходило до держави, з іншими такими навіяннями зі сторони, які відрізнялися, власне, тим великим прогресом у державі, розвоєм війська, у багатьох-багатьох таких галузях цієї держави був розвиток, і люди могли сказати, неприхильники, власне, Іллі могли сказати, подивись, а що є твоя віра? Це є вчорайший день, це є те, що не розвивається, а ми пропонуємо щось нового. Князь цього світу завжди виграє в такій маніпуляції. Він завжди запропонує від цього світу кращу монету. Він завжди запропонує щось кращого, ніж Бог. Але Бог не дивиться на речі тільки сьогодення. Бог дивиться рамками вічності. У сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус казав «не бійтеся», коли говорив до апостолів, до учнів, Він дав нам такий приклад про дві маленькі пташки, які продаються за асарій. Тобто, уявімо собі, дві пташки – це одночасно два життя, які продаються за монету, яка не розділюється. Тобто ціна цих пташок, вона навіть не може бути дорівнена до цієї малої монети. Тобто вона настільки не є, будемо казати, низькою. Для кого? Для людей, які оперують грошами. Бо Ісус сказав, що кожна з цих пташків не впаде на землю без волі Небесного Отця. Він знає про них. Він створив їх. І Ісус насправді, коли говорить і подає цей приклад, Він говорить, а наскільки більше ви, наскільки більше кожен із вас, у якого навіть волосся на голові пораховані, навіть ті люди, які кажуть, що волосся втрачається, так, десь на голові без великої зарослі, то Господь каже, кожна волосина там порахована. Тобто кожна дрібниця, яку навіть ти не рахуєш, Бог рахує. Але потім він продовжує, і коли говорить про це свідоцтво, він знову рахує, можна сказати, рамками своєї бухгалтерії. І він каже, той, хто признається за Сина Людського, тобто хто визнає віру в Бога, я признаюся за того і перед моїм Отцем. Хто відрічеться, і я відрічусь від нього. Ісус не говорить на рівні асарія, тобто сьогоднішнім днем. Він не говорить про ситуацію, коли я маю змовчати, наприклад, у своєму колективі, на місці праці, змовчати про позицію церкви відносно чогось там, бо воно скажеться мені на найближчій зарплатні, наприклад. Або люди будуть тикати на мене пальцями. Ісус показує і вчить нас сьогодні, щоб ми рахували іншою бухгалтерією, щоб ми оцінювали іншими такими рамками, а не знову верталися до асарія, до тих пташок, згадуючи, що Бог все одно має на це зовсім інший погляд. Як я вже сказав і пригадав пророка Іллю, але пам'ятаємо, так було і з багатьма іншими пророками, про що так само буде говорити Ісус. Один із них – це, власне, пророк Єремія, пророк, який такими сльозами плакав
коли йому треба було донести Боже Слово до людей, а люди цього не приймали. У першому сьогоднішньому читанні ми чули, як всі тикають на нього пальцями і говорять, знайдімо в ньому дірку, можна сказати. Тобто, знайдімо в ньому неправоту, а якщо такий не знайдемо, доробімо. Він є пророком, але можна сказати таким малоефективним. Він є пророком, якого мало слухали тоді. Але сьогодні, в недільний день, ми читаємо це слово і переносимо до свого життя. Бо, напевно, кожен із нас знаходить цьому місце у своєму сьогоденні, у своєму житті, у своїх ситуаціях, про які, я знову повертаюся до спільного знаменника, дуже чудово знає Господь. І певні ситуації, які потрапилися в нашому житті, можливо, навіть Господь створив нам, як той екзамен ЗНО, наприклад, до якого готуються зараз деякі учні, да, старших класів, трясуться, можливо, так, бо це важливий дуже такий іспит, але іспити нашої віри, живої віри, так само є в нашому житті. Згадую одне таке оповідання, це з часів ще Радянського Союзу і визнавання віри у той час. У певній школі є хлопець з віруючої родини, дідусь для нього є таким основним, можна сказати, проповідником і настоятелем навіть, ну, бо це були особливі такі часи. І цей хлопець так само носив на собі хрестик, не пам'ятаю, чи то був хрестик, чи медальйон, який, звичайно, в школі носити було заборонено. І одного дня, коли цей хлопчик знову приходить до школи, вчителька має завдання провести сьогодні антирелігійну таку пропаганду, навчити дітей, як то жити у соціалістичному середовищі. А вона практично зриває з нього цей медальйон чи хрестик, кидає його біля дошки, там, де ми крейдою писали, кидає і, говорячи при цьому дітям, що діти, Бога немає. Немає Бога. І тепер нехай в знак цього всього кожен з вас, бо тут є такий хлопчик, який трошки недорозуміє, але нехай кожен з вас підійде і плюне на цей, власне, цей знак, який зірвала, власне, з цього хлопчика. Діти слухняно, звичайно, хтось там піднімався, підходив, дійшла черга так само і до нього. І вона каже, і що, чому не встаєш? І зі своїми претензіями звернулася. І він каже, Марія Івановна, якщо ви сказали, що Бога немає, то навіщо там плювати? Він спочатку давав свідоцтво тим, що носив на своїх грудях. А коли треба було так кинути, знову таки, коли цей знак був кинути на землю, і йому сказали плюнути, він знайшов інше слово, яке, напевно, залишилося десь у серці цієї вчительки, бо вона робить речі безглузді. Якщо кажеш «немає», то навіщо борешся? А якщо кажеш, що він є, то чому його не проповідуєш? Чому про нього не говориш? Чому про це не дізнаються з перших уст діти? Твоє оточення на місці праці? Чому цей ланцюжок, можна сказати, який розпочинається тут, від Божого вівтаря, від вівтаря Божого Слова, з цього місця, він сьогодні, звичайно, цей ланцюжок потрапляє до твого серця, але потім десь зупиняється. Не доходить, можливо, навіть додому. Не доходить до людей, з якими співпрацюєш і яких називаєш своїми друзями. Давайте порахуємо трошки далі, далекоглядно, як віруючі люди. Тобто, ми називаємо людей друзями, ми готові спастися, а щодо них мені байдуже. Чи насправді маємо право називати цих друзів, цих людей друзями? Господь запропонував нам сьогодні черговий раз замислитися над свідоцтвом нашого життя. Над свідоцтвом такого щоденності, але пам'ятаємо, що тільки там, де ця щоденність розвивається, тільки там, де свідоцтво це набирає таких нових обертів, воно переходить на нові рівні.
Так, наприклад, деякі люди в певному моменті життя кажуть, мені сподобалося давати свідоцтво не тільки якимись окремими словами, навчанням, можливо, навіть уроками, але цілим життям. І тоді ті люди кидають все і йдуть, стають, можливо, священниками, богопосвяченими особами. Люди знаходять своє життя у такому особливому, можна сказати, служінні, бо порахували собі і сказали, якщо вибудую хату, якщо посаджу дерево, якщо народжу сина, так як кажуть, власне, у світі, то це зовсім не дасть мені впевненості, що буду мати місце у вічності. Людина знаходить, власне, цю любов до певного служіння, служіння, як ми говоримо, в церкві, служіння такого відокремленого, коли він постійно буде жити, що він не буде робити, всі люди будуть знати, що Бог є, що церква розвивається, що Боже Слово проповідується. І якщо хтось задасть собі запитання, у кого спитатися про правильну дорогу, завжди прийде до цієї людини. Тому що вона дає свідоцтво своїм життям і готова прийняти іншого, щоб вказати, підказати, направити, утішити. В цьому році ми молимося особливо про нові покликання до священства і монашого життя, бо у світ такої дуже розвинутої комунікації, світ блогерів, світ журналістики, яка розвивається, щоразу менше стає людей, які вміють ділитися правильною дорогою. Знанням про правильну дорогу ділитися не тільки, знову ж, словами, а цілим своїм життям. Серед таких богопосвячених людей, про яких ми згадали, існують ще певні форми такого богопосвяченого життя. Це є люди, які не вступають у, наприклад, монаші ордени. Наприклад, такою особою була свята Катерина Сінянська. Вона була терціарієм, вона була людиною, яка присвятила своє життя Богу. І в той самий час була, при цьому хочу сказати, вона була анальфабетом, тобто вона не вміла писати, читати, але стала дуже сильним політиком, стала людиною, яка причинилася до того, що папа вийшов із Авеньйонського полону, дуже багато зробила так само для церкви і є вчителем церкви. Анальфабет є вчителем церкви. Це не так за гарні очі. Це тільки вона була такою богопосвяченою особою, а Господь діяв через неї. Тобто не вона діяла, але Господь діяв через неї, як через своє знаряддя. Подібно як свята Катерина Сінянська, існує сьогодні така практика, яка була, можна сказати, чи скасована Латеранським собором, але потім Другим Ватиканським собором знову вийшла на таку активну фазу діяльності. Це є люди, в цьому випадку буду говорити жінки, яких ми називаємо богопосвячені діви. Люди, які вирішили в своєму житті присвятити себе Господу, не закладаючи родину, не входячи до монашого такого стану, вони знайшли себе в цьому і приносять вони обіти на руки, обітниці на руки ординарія, єпископа, а потім ціле життя живуть, власне, в цій чистоті, служать Господу на тому місці, де вони є. Це не обов'язково має бути праця в церкві, але на тому місці, де вони є, вони дають свідоцтво своєї віри. Так сталося і до чого я, власне, тепер прямую, що сьогодні між нами є дві наші сестри, це Людмила і Вікторія, які сьогодні у таку річницю своїх обітниць, вони з нами сьогодні прийшли разом до, на службу Божу, але готові стати перед Господом і обновити ці обітниці. Сказати Господу, що вони погоджуються з тим, що сказали 10 років тому, готові сказати перед Господом, що готові йти далі. Готові йти далі з ним, служити йому і наближатися до вічності, коли Господь покличе нас з цього світу, ми, звичайно, не знаємо.
Нехай огорнемо сьогодні знову наших сестер цією нашою молитовною такою опікою, нашою молитвою. Зараз, безпосередньо після проповіді, буде їх, можна сказати, визнання віри особливе перед тим загальним. І нехай кожен сьогодні задасть у своєму серці собі сам запитання, як я даю свідоцтво своєї віри. Як я так насправді служу моєму Господові? Чи маю, чи Господь у своїй бухгалтерії, вона така дуже далекоглядна, і вона завжди дуже-дуже справедлива, чи він має мене вписаним у книзі життя на небесах? Амінь.